Відповідно до статті 8 закону України про місцеві державні адміністрації, голови адміністрації призначаються на посади президентом на строк виконання повноважень президентом. І відповідно до цього, коли закінчується повноваження президента, відповідно всі голови обласних державних адміністрацій мають написати заяву на звільнення. Але в свою чергу наступна стаття 9 цього ж закону говорить про те, що голови адміністрацій виконують свої повноваження до моменту призначення нового керівника президентом.